Ну що ж, як і обіцяли, психолог Наталія Валуєва вже в ранковій студії. І будемо говорити про те, чому ми начебто і знаємо, як змінити власне життя на краще. Хтось хоче змінити роботу, зайнятися власною справою, хтось хоче одружитися, хтось хоче змінити країну або просто розірвати стосунки, які тільки псують наше життя, але це все наші наміри. А дії за тим немає. Чому так складно змінювати таке, знаєте, стале звичне життя і робити отей перший крок, буде консультувати психолог. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ну що ж, це дійсно, це дуже складно, ми знаємо всі про це, тому що коли ми розпочинаємо будь-яку справу, оцей перший крок, він дуже-дуже складно робиться. Чи впливає на це вік? Так, впливає. І не тільки вік. Дуже багато чинників, які впливають на те, щоб людина перейшла з емоцій, з наміру, з амбіцій на дію. І треба розуміти, що таке дія насправді. Дія – це вивільнення емоції, вивільнення енергії від емоцій, яку людина переживає. І тому, якщо у людини є певні чинники, які не дозволяють їй це зробити, це може бути дуже багато чинників. Це може бути цінності, це може бути умови певні. Я далі буду про це говорити. Але саме якраз те, що людина не вивільняє цю енергію, не відбувається дія. І вона весь час знаходиться якби в закритому такому стані. Вона відчуває, вона хоче, але вона не робить. Так? І саме перехід залежить від того, що вона зробить для того, щоб що ми можемо зробити навіть для людини. Перший. Так. По-перше, це умови. Умови, в яких вона може відчувати той стан, про який я говорю. Дуже часто, найчастіше, це якісь родинні зв'язки і так далі, або умови на роботі, не дають можливість саме вивільнити ту емоцію, на якій людина повинна зробити ту дію. Наприклад, якщо у людини дія йде на злість, ось вона повинна розізлитися і тоді починає робити дію, певно. Але вона виросла в таких умовах, де її говорили, не можна злитися, треба бути позитивним, тільки добрим, тільки ось в гарному настрої, в радості. І тоді ця людина просто не може себе реалізувати. Тобто це виховання, воно й гальмує нас деякий час. Воно дійсно гальмує. Ми повинні розуміти, що емоцій поганих немає. Кожна емоція має результат, на результаті певну дію. Якщо це... Тобто злитися – це добре. Злитися – це значить, я повинен розірвати певні… Для чого взагалі злість? Для того, щоб я міг щось порвати, якийсь поламати. Якийсь дискомфорт поламати для себе передусім. Так, і тоді я можу поламати. Знаєте, перешкоди. Кажуть, от ми посварилися, і мені начебто стало легше. Чому ми так кажемо? Тому що злість, ми вивільнили певну енергію, яка в нас є, і ми зробили те, що ми давно хотіли. Тобто не потрібно нічого накопичувати. Можливо, стримувати якийсь запал дуже великий, але видавати свої емоції потрібно. Обов'язково. Вони нам, це перший пункт. Вони нам дуже потрібні. Допоможуть зробити оцей перший крок. Якраз дія – основа на основі цієї емоції. Або, наприклад, та ж сама радість. Ми хочемо щось повторити, а нам не дають. Нам кажуть, все, треба так спокійно. Пораділа трошечки, ну достатньо вже, так? Так. Це будь стриманіше. Якісь моральні умови, в яких людина не може реалізувати те, що насправді вона за відчуває. Цією дією відбудеться. І це дійсно, це дуже важливо, тому що цьому ніде не навчають. Коли, наприклад, ми маленькі, то нам кажуть, так, чого ти тут голосно говориш, це не культурно, поводься чемно, не кричи тут, наприклад, не виявляй цих емоцій, будь скритнішою такою. А потім, коли ти вже стаєш дорослішою, то тобі кажуть, а чого ти, ми не знаємо твою думку, скажи її. А ти вже начебто й думаєш, чи це буде культурно, чи я можу це сказати. Тобто це все пригальмовує наш подальший розвиток. Ось ми підійшли ще до цього, до вашого запитання з приводу віку. Дійсно, вік впливає, тому що ми на досвіді працюємо. Коли ми дуже давно вже цього не робимо, нам, на жаль, ще складніше це зробити надалі. Так, тому моя порада – це робити те, що дійсно відчуваєте,
і робити це, налагодити з собою зв'язок. Якщо я це відчуваю, я можу це зробити. І це є такий індикатор відповідно комунікації з світом. Тобто слухати себе передусім. Так. А ще кажуть, знаєте, як у нас, так, це вже пізно розпочинати, що ти там видумуєш, змінювати роботу, чи там змінювати чоловіка, чи там будь-що змінювати, треба було раніше, вже пізно. Ось це таке стале, знаєте, мислення, яке наполягає на тому, що ти маєш жити в якомусь певному сталому форматі, як живуть усі начебто. Але ж не усі так живуть. То від чого це залежить? Що, наприклад, одна людина, маючи цей досвід, і починає щось, скажімо так, руйнувати для себе погане, розпочинати щось нове, а хтось ось так і живе у тому, знаєте, середовищі, що начебто все буде, все одно там, де буде те саме, і на тій же роботі, і в інших стосунках буде все одне те саме. От чому так? Як зробити цей крок все ж таки? Різниця в чому? Коли людина відчуває і знає свою унікальність, тобто знає, як вона буде розкривати свій авторське своє життя. Тому що ми насправді автори, ми робимо його, своє життя, унікальним. Якщо ми до нього відносимося унікально і ціннісно, тоді ми розкриємо його по-своєму. Коли людина повністю слухає цінності інших, вона буде жити цінностями інших людей, але вона не буде відчувати себе. Ми говоримо зараз за дії, які людина хоче сама виразити себе, але при цьому це може зовсім не радувати це оточення. Оточення проти. Може бути оточення. І здебільшого це так. Здебільшого так. Іноді, навіть коли я іноді підказую клієнтам, коли всі люди проти, ви можете задуматися, а що там є класного? Тому що ви іноді знаходите ось ту інформацію, коли ще всі нічого не знають, а ви вже повинні туди йти. Саме лідери на цьому працюють, вони відчувають себе, йдуть перші. І тоді вони набагато успішніші, ніж інші. Тому обов'язково перше – це відчувати себе, відчувати те авторство, що я хочу. Друге – це цінність. Я повинна в першу чергу цінувати ось це, що я відчуваю, і свої цілі, а тоді вже цінувати інших, цілі інших людей. І тоді вже це буде якийсь тандем. А далі розуміти, як це постійно повторювати, на якому етапі. Ну, звичайно, умови для дії мають, мабуть, ну, колосальне значення. Щоб це дуже видно на дітях, коли ми хочемо, щоб дитина зробила щось, що ми хочемо, а вона не робить. І от треба створити для неї такі умови, щоб дитина захотіла. І тут грає роль дві великі речі. Це сенс, тобто чи дитина дійсно для неї це є сенс. Тому що для нас поприбирати має сенс. А для дитини він каже, ну, не знаю, можна і так. Мені і так зручно. Мене не дратує цей безлад, наприклад. Ми повинні знайти, що його повинно зацепити, щоб він міг змінюватися. І змінювати свою реакцію на той досвід, який він повинен отримати. Тобто пробудити у нього те саме бажання, наприклад, поприбирати. Пояснити, чому це потрібно зробити і що від того він буде мати. Так. Так, а для себе дуже класно, якщо ви просто скажете собі, якою або яким я буду, коли я це буду мати. Тобто дуже важливо для людини, який ефект від результату вона отримує в кінці оцього всього процесу. І коли ви відчуєте ось те, що я буду мати, і тоді я це маю уже цю емоцію результату. Тобто це вже задоволення. І тоді вже я на цьому дуже легко починаю діяти. Угу. Коли ви вже це все сформували в себе підсвідомо, це вже буде набагато легше, ніж ви йдете від свідомості «я повинна» і все, і тільки повинна. І ще таке питання щодо… Моя мрія, наприклад, я хочу щось змінити, я це не роблю певний час, і я думаю потім, а чи потрібно взагалі мені? Можливо, це і не потрібно. От як тут розпізнати, чи потрібно робити отий крок? Можливо, якось собі писати, можливо, з кимось поспілкуватися, чи це є дійсна твоя мрія?
Тому що, ну, змінити можна, поламати, сказати все, що зараз мене оточує, але все ж таки, що насправді я хочу і що мені потрібно? Ось ми говорили про зв'язок з собою. Відчути, якою я буду з цим. Угу. Якщо це зовсім, от навіть представити себе, якщо це зовсім не відповідає тому, якою я буду, якщо я думаю, що там буде класно, а насправді ви там будете відчувати якусь дратливість, будете відчувати себе не такою, як вам хочеться. Тобто я, наприклад, знаю, що я можу зараз змінити роботу, вона буде більше оплачуваною, але мені потрібно уявити в себе в іншій, так, в інших обставинах, інший колектив, інші люди мене оточують. Але платять мені більше грошей. Так, я страждаю, але я маю більше грошей. Тобто, як тут правильно розібрати себе? Адже я знаю таких людей, які змінюють роботу дуже часто, але вони весь час нещасливі. Ось справді подивитися на себе, чи я, чи ціна грошей дійсно відповідає тому стражданню, рівню страждання, яке я отримую. Якщо людина дійсно готова страждати заради грошей, вона піде туди. Ми її не зупинимо. Але чи це дійсно відповідає тому, що дійсно людина хоче? Іноді, коли людина поміняє своє відношення до життя і дозволить собі відчувати якісь класні речі відповідно свого життя, то рівень грошей автоматично просто десь він береться. Угу. І насправді це дуже взаємозв'язано, тому що коли є багато енергії в людині, коли людина здорова фізично, психічно, вона може заробити гроші. Коли людина страждає, і якщо людина страждає у різних сферах ще, дуже важко їй відноситися десь до пробитися. Грошей навіть теж, тому що це частина авторського життя цього, яке людина створює. Вона в грошах теж буде страждати, насправді. Тобто із грошима це, вона буде нещасною. Це звичка відчувати емоцію страждання. І вона це буде пов'язувати з будь-яким об'єктом, угу. Який тобто весь час шукати, хто винен. Так. І так само роботодавець може дійсно брати, ось я подумала, може брати на роботу. Якщо людина весь час страждає, то будьте впевнені, що людина прийде в ваш колектив, теж буде страждати. Вона знайде причини на страждання в будь-якому разі. Отож, як не страждати, як правильно ставити перед собою цілі, як слухати себе, знати, до чого ти йдеш, про що мрієш, де саме будеш ти щасливою. Тобто від намірів до дій сьогодні нас консультувала практикуюча психолог Наталія Валуєва. А ми